Олексій, Гура приходить до лікарні тоді, коли занедужує, але у місцевій амбулаторії він знаходить потрібну допомогу. Сюди, так. Да. А вже якщо тоді Василович каже, якщо так, що треба дружно в гору, тоді їдемо в гору. А так сюди. В першу чергу сюди. Це наш опорний пункт. Завідувач амбулаторії загальної практики сімейної медицини Микола Лещенко говорить, в амбулаторії сьогодні отримують кваліфіковану медичну допомогу жителі громади. Практично я не буду голословний, як говориться. От хворий зараз проводить внутрішню капельну інфузію, лічиться з бронхіальною астмою. Це не простуда. Лічиться. Я зараз не може вже закінчили. Дві людини, які лікуються з ішемічною хворобою серця, які проводять капельну, проводимо капельну інфузію, уколи. Я як сімейний лікар і маю там вищу категорію по сімейній медицині. Я лікую от по, ну як. У мене є сертифікат по 18 спеціальностям. Тобто це і неврологія, лор, глазні захворювання, в тому числі онкологія. Тобто дуже багато хворих і хронічні хворі, звісно, тут лікуються. Головківська амбулаторія – це робота невеликої кількості фахівців. Вони сьогодні мають необхідне обладнання та не так давно змогли відремонтувати приміщення. Забезпечені, ну непогано будемо говорити, добре, забезпечені медичною апаратурою, діагностичною, лікувальною апаратурою. Тому, ну, як кажуть, гріх жалуватися в даному випадку. Да, в свій час, 17 років назад, тут була хатинка, який називався ФАП. З цього часу завдяки Крагрокому, завдяки сільській раді, це зараз сучасний медичний заклад, який в повній мірі надає медичну допомогу жителям села Головківки, Іванівки. Якщо незабаром до села у єдину громаду приєднається навколишні села, амбулаторія зможе надавати якіснішу медичну допомогу навколишнім населеним пунктам. Якщо взяти цю об'єднану громаду, будемо говорити, там Приютівка – це там північна, да, будемо говорити, частина, ми південна частина цієї територіальної громади. Тому Головківська амбулаторія, враховуючи потенціал, враховуючи і кадровий потенціал, і оснащення, будемо говорити, ми б змогли надавати медичну допомогу, кваліфіковану медичну допомогу, не просто кваліфіковану медичну допомогу, лікарську, це прилеглим територіям. Тобто це Ізмайлівка, це Піщаний Брід, Пустельникове, Андріївка. Тобто там працюють ФАПи, там працюють фельдшера, акушерки, у них свої функціональні обов'язки, набагато вужчі, чим амбулаторії. Тому люди, якщо взяти взагалі, то обділені, будемо говорити, на сьогодні лікарською допомогою. Тому немає лікарів у них. Їм треба їхати в Олександрію, трястись в автобусах. А якщо це важкий хворий, то треба когось нанімати, когось просити. Якщо буде об'єднана громада, це все організує, можливо організувати. Тобто там Приютівська амбулаторія захватить ту територію, Головківська амбулаторія захватить цю територію. Я думаю, що це для людей дуже, дуже гарно буде. У Приютівці, майбутньому центрі об'єднаної громади, власна чи мала лікарська амбулаторія, яка має стаціонарні ліжка для хворих та можливість проводити прийом дітей і дорослих. Поруч є аптека, єдина на селищі.
Проте це за декілька кроків від кабінету лікаря. Амбулаторія може надати необхідну медичну допомогу і має для цього достатнє обладнання. Є можливість користатись пунктом екстреної медичної допомоги. Прийтівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини існує з 2013 року, відколи пройшла реорганізація з дільничної лікарні в амбулаторію. В амбулаторії всі лікарі мають статус сімейного лікаря, всі пройшли курси кваліфікації, всі проатестовані, тому нам переходити, реформувати це буде нескладно. Прийом ведуть сімейні лікарі, педіатр, стоматолог, акушерка. Далі обстеження проводимо. Є клінічна лабораторія, проводимо обстеження, аналіз крові загальний, на цукор, мікрореакції. Є рентген-кабінет, ми робимо знімки тут, потім консультуємося з лікарем-рентгенологом, тому що у нас по штатному розпису лікар-рентгенолог не може бути. Є УЗД-апарат, ми теж робимо УЗД-обстеження. Фізкабінет в прекрасному стані, є електролікування, світолікування. Так що до того, щоб надавати первинну медичну допомогу згідно навіть требувань реформи, ми готові приступити в будь-який момент. Тільки що треба підготувати матеріально-технічну базу, тобто треба купити комп'ютери, провести навчання лікарів по електронній системі. Це все треба в майбутньому зробити. Набрати базу, і порахувати кошти і знати, як ними правильно розпорядитися. В цілому лікарська карта Олександрійщини практично на сьогодні сформована. Як говорять очільники сільських і селищних амбулаторій, для завершення децентралізації необхідно ухвалення декількох рішень. В цілому ж медична система, яка сьогодні діє на території майбутньої Приютівської громади, зможе надати і вже надає необхідну допомогу, аби врятувати життя людини, що довіряє його лікарям і медсестрам.